Так, добрий день усім. Продовжуємо наші з Оксаною Валентинівною записи практичних занять. І сьогодні у нас практичне заняття номер 5. Так, я одразу відео виключаю, щоб було більше місця, щоб менше тягнуло запису. Так, практичне номер 5, квадратичні функції та евклідові простори. Так, значить, і у нас сьогодні на кону 11 задач. Давайте розпочинати. Перша задача. Так, знайти кількість класів еквівалентних між собою квадратичних функцій від n змінних над полями комплексних чисел і дійсних чисел. Що тут слід сказати? Значить, еквівалентні означення ще з минулого практично, значить, це ті квадратичні функції, це одна і та ж сама квадратична функція, тільки в різних базисах. У нас одразу зауваження, значить, теорема у нас була теорема про те, що кожну квадратичну функцію або кожну симетричну білінійну функцію ми можемо звести до канонічного вигляду і до нормального вигляду. Канонічний вигляд – це коли ми записуємо ось у вигляді а1х1 у квадраті плюс там А2Х2 у квадраті, плюс і так далі, плюс АНХН у квадраті. Да, це у нас квадратична функція у канонічному вигляді. Да, значить, це канонічний вигляд, де усі А і Т належать до якогось поля П. Значить, якщо у нас квадратична функція йде над полем комплексних чисел, то у нас Q записується лише у вигляді. Значить, оці це, так би мовити, ще невеличкий шматочок лекції. Все залежить від того, чи можемо ми добути корінь квадратний з цих коефіцієнтів і замінити зміння, да, і занести цей корінь квадратний за 1 під квадрат, щоб у нас не було нічого. Так от, у нас була теорема про комплексні числа, про те, що ми це можемо, для будь-якого комплексного числа ми завжди можемо знайти корінь квадратний, і тому всі комплексні числа, насправді, крім нуля, да, у нас буде вигляд такий, х1 в квадраті, плюс х2 в квадраті, плюс і так далі, плюс xr у квадраті, і оце r, це ранг цієї квадратичної функції, воно і визначає нашу квадратичну функцію над полем комплексних чисел. Над полем дійсних чисел ситуація трошки складніша. Значить, ми можемо добути корінь квадратний лише з додатніх дійсних чисел, з від'ємних дійсних чисел ми добути не можемо. І тоді у нас виходить, має місце такий вигляд. Х1 у квадраті плюс і так далі, плюс xp у квадраті, мінус, значить, це всі з додатніми, додатні коефіцієнти. Далі йдуть від'ємні, значить, ми мінус залишаємо, але додатній а можемо занести під корінь. Да? Значить, буде xp плюс 1 у квадраті, мінус і так далі, мінус xp плюс q у квадраті. Тобто у нас виходить p додатніх коефіцієнтів, q від'ємних коефіцієнтів. І оце p плюс q це дорівнює r рангу цієї квадратичної функції. І от над полем дійсних чисел все визначається оцими двома числами p і q, значить, за теоремою про інерцію квадратичних форм, значить, це P, яку називається сигнатурою цієї квадратичної функції, квадратичної форми.
Ну, от це такий невеличкий, скажімо так, теоретичний матеріал, який ми маємо розуміти і знати. Да? Значить, над полем комплексних чисел у нас тоді все визначається просто рангом. Значить, якщо у нас n змінних, ранг r може набувати значення якого від 0 до n. Тобто це у нас буде n плюс одне значення. Ну і виходячи ще, значить, оце зауваження, яке йде нижче. Значить, над полем P існує стільки класів еквівалентних між собою квадратичних функцій, скільки існує над полем P нормальних форм. Тобто ми завжди можемо перейти від однієї форми до від однієї еквівалентної форми до іншої еквівалентної форми через канонічну форму. І тому це твердження має місце, те, що йде після відповіді. Значить, тому ми можемо оці класи еквівалентності обчислювати через, ну, для поля комплексних чисел через ранг. Значить, для поля дійсних чисел тут все залежить від цих чисел P і Q. В сумі вони дають ранг R. Але ще у нас є n-r доданків, n-r доданків, да? Значить, які у нас p, q, n-p, -q, доданків, біля яких стоїть коефіцієнт 0. Ну і це вже настає проста така комбінаторна задача. Значить, усім числам p, q і n-p, -q ми можемо поставити відповідність кульки. Або нулики, або кульки, кому як зручно, да? І вони всі однакові, нам просто треба поставити оці коми або перегородки. Це задача про розкладання n-кульок по трьох ящиках, да? Значить, щось ставимо перегородки або, ну, перегородки у вигляді одиниці. Значить, усього у нас місце виходить n плюс 2, усього у нас місць виходить n плюс 2, і ми ставимо дві перегородки, дві одинички. От де стоїть одиничка, то там і будуть так ми відокремо. Дві перегородки. От це відповідь C з n плюс 2 по 2, отже це буде ось ця відповідь, що тут є. Ну от це, скажімо так, таке найпростіше, ну, з мого боку, пояснення, як чому от цих квадратичних класів еквівалентності квадратичних функцій над полем дійсних чисел буде саме ось стільки. Далі, так. Да. Да, значить, там все воно є пояснення, значить, тут розписано більш детально. Можна почитати. Так, далі давай, так. Да. Так, да, значить, задача 5.2. Які з квадратичних функцій фі, псі, ксі і тау еквівалентні над полями комплексних чисел і дійсних чисел? Значить, знову ж таки, як ми щойно з'ясували, для їх еквівалентності над полем комплексних чисел має бути у них однаковий ранг, тобто в нормальній формі, або, ну да, в нормальній формі це просто кількість доданків не нульової, да? А над полем дійсних чисел у них має бути однакова сигнатура, тобто однакова кількість додатніх і від'ємних коефіцієнтів. Значить, ось ці форми задані, тобто тут вони начебто схожі одна на одну, да? Є вони від трьох змінних, добутки і плюс-мінус х квадрат в різних можливих комбінаціях. Значить, нам треба звести їх до канонічного вигляду над полем дійсних чисел. Чому? Тому що якщо ми їх зводимо над полем дійсних чисел, то ми легко можемо звести їх і над полем комплексних чисел яким чином. Просто треба P додати до Q, ми отримуємо ранг. От і все. Тобто над полем дійсних чисел це випадок більш складніше, ніж над полем комплексних чисел. Ну і це насправді взагалі така тенденція в математиці. Чому, от, якщо розглядати серйозні задачі, чому ми завжди розглядаємо поле комплексних чисел? Тому що воно
певним чином влаштовано простіше, ніж поле дійсних чисел. Як би це дивно не звучало, а все це за рахунок того, що в полі комплексних чисел у нас виконується основна теорема алгебри. Тобто, що будь-який многочлен, не нульовий многочлен степеня n має над полем комплексних чисел n коренів. Значить, ось це, в цьому криється причина. І так, значить, тут усюди по факту один і той же метод Лагранжа, і ми використовуємо просто заміну через скрут. Угу. Усіх трьох вони влаштовані однаково, тут усюди заміна через скрут. І нам залишається просто порахувати коефіцієнти P, Q і R. Значить, ну почнемо з R. З R бачимо, всі вони, ранг кожного з них дорівнює 3, значить, над полем комплексних чисел всі ці квадратичні функції є еквівалентними. Угу. Над полем дійсних чисел бачимо, значить, φ має сигнатуру 2,1 і сигнатуру 2,1 має також ксі. Да? Значить, φ і ксі будуть еквівалентними, і псі і тау також будуть еквівалентними, тому що вони мають сигнатуру 1,2. Угу. Зрозуміло, так. Да. Так, далі. З'ясувати, чи будуть еквівалентними над полями R та C квадратичні функції. Значить, от така задача у нас була в минулий раз, тільки ми казали не виконуючи обчислення. Да? От ті обчислення, які ми не мали виконувати в минулий раз, ми їх виконуємо наразі. Да? Значить, тобто оце з'ясування, по суті, зводиться до чого? Чи можна їх звести до однієї тієї ж канонічної форми? Ну, або до однієї тієї ж нормальної форми. Зрозуміло, що канонічна, з канонічної форми ми шляхом занесення квадратів легко отримуємо. Або можна навіть робити так. Ми, для нас важливо, що для нас важливо лише кількість додатніх і від'ємних знаків над полем дійсних чисел, да? А над полем комплексних чисел для нас важливо просто кількість ненульових доданків. Тому насправді можна саме до нормальної форми не зводити, а зводити лише до канонічної. А кількість знаків ми порахуємо і так. Ну, це от такий момент. Не пам'ятаю, як я там писав. Ну, зараз будемо дивитися. І так. Значить, перше, що ми робимо, це записуємо матрицю. Значить, для цих квадратичних функцій фі та псі, ну і для прикладу B також фі та псі, ми будемо записувати матрицю. Значить, ось записали матрицю для функції φ, матрицю для функції ψ. І, скажімо так, тут одразу можна пробувати метод Якобі. Значить, для функції φ метод Якобі працює. Чому? Тому що всі, крім останнього, у нас відмінні від нуля. Да? А останній може дорівнювати нулю, тому що ми на нього не ділимо, тому що у нас немає наступного члену. Да? Отже, у нас виходить, що за методом Якобі канонічна форма має ось такий вигляд. 2, тобто дельта 1 поділити на дельта нульове, 2 на 1 це буде 2, да? І дельта 2 поділити на дельта 1, 2 поділити на 2 буде 1, і дельта 3 поділити на дельта 2, 0 поділити на 2 це буде 0, y3 у квадраті. Тобто 0, y3 у квадраті тут немає. Значить, бачимо, додатній індекс інерції дорівнює 2, тобто це додатня кількість, кількість додатніх коефіцієнтів. І від'ємних коефіцієнтів немає, значить, від'ємний індекс інерції дорівнює 0. І ранг – це сума P плюс Q, тобто 2 плюс 0 дорівнює 2. Значить, для функції псі так само ми можемо скористатися методом Якобі і маємо такий же самий результат. Да, значить, ну, маємо ту ж саму, по-перше, канонічну форму. Значить, нормальна форма буде така ж сама, значить, додатній індекс інерції 2, від'ємний індекс інерції 0, ранг 2. Значить, сигнатури у них однакові 2, 0. Значить, вони будуть еквівалентними над полем дійсних чисел. А якщо над полем дійсних чисел, то значить і над полем комплексних чисел. Угу. Тобто тут просто на ось цю сигнатуру на розуміння.
Так, і для випадку Б. Значить, для випадку Б. Знову ж таки, записали матрицю цієї нашої квадратичної функції. Значить, знову ж таки, пробуємо метод Якобі, але бачимо, що от у нас зустрічається дельта 2, яке рівне нулю всередині. Значить, одразу метод Якобі застосувати не можна. Знову ж таки, можемо от, спробувати наш прийом, який був минулий раз, тобто змінити порядок змінних. Змінили порядок змінних, все добре виконується, у нас залишився тільки 1,0, оцей дельта 4. Так, і отже, ми зводимо до такої канонічної форми. Да? Значить, для нормальної форми нам треба знати лише кількість додатніх та від'ємних індексів. Значить, додатніх індексів у нас 2, від'ємних у нас 1. Ось. Мінус 2 від'ємне, да? Значить, сигнатура 2,1. Ну і, відповідно, ран дорівнює 3, тому що 2 плюс 1. Понятно. Для функції ПСІ так само, значить, метод Якобі безпосередньо застосувати не можна. Значить, ну тут ми просто метод Лагранжа нагадуємо, значить, методом Лагранжа зводимо ось до такого вигляду. Значить, тут у нас додатніх коефіцієнтів двоє, два, да, от біля z1 квадрат і біля z3 по квадраті. І також два, мінус 1 четверта і мінус 1. А ще тут додатній індекс інерції 2, від'ємний 2. Тож 2. Маємо, що ці дві канонічні, що ці дві квадратичні функції, вони не будуть еквівалентними, тому що вони, у них різна сигнатура, да? І більше, значить, над полем дійсних чисел вони не будуть еквівалентні, над полем комплексних чисел вони також не будуть еквівалентні, оскільки тут ранг 3, а тут ранг 4. От якби у нас було, наприклад, P дорівнювало по одиниці, а Q дорівнювало 2, то вони б над полем дійсних чисел були б не еквівалентні, а над полем комплексних чисел були б еквівалентні. Ясно. Тут можна рухатись далі, так? Да? Так. Задача 5.4. Значить, з'ясувати, для яких значень параметра лямбда квадратична функція фі буде додатньо визначена. Ну, додатньо визначена – це яка функція? Це та, що від будь-якого вектора вона набуває значення більше за нуль, якщо х відмінне від нуля. Да? І дорівнює нулю лише в одному випадку, якщо ви шукаєте значення квадратичної функції від нульового вектора. Ну і тут нам на допомогу приходить критерій Сильвестра, який говорить, що для того, щоб квадратична функція була достатньо визначеною, необхідно і достатньо, щоб головні мінори були строго більші за нуль. А ще це ми використовуємо. Значить, складаємо матрицю, шукаємо головні мінори. Ось вони, головні мінори знайдені, дельта 1, дельта 2, дельта 3. Усі вони мають бути строго більші за нуль. Розв'язуємо ці нерівності, це простий шкільний матеріал, да? І отримуємо от конкретного випадку А. У нас немає ніде перетину. То корінь квадратний зі 120 – це приблизно 11. Значить, тут виходить від 4. До 26. А тут від мінус 2 до 2. Ну, очевидно, що вони не перетинаються. І тому ми маємо, що в цьому випадку, тобто, у випадку А для жодного значення лямбда квадратична функція фі не буде додатньо визначена. Ну, а для випадку Б так само робимо всі ті ж міркування, отримуємо ось значення лямбда, при яких це виконується. Да? Значить, от при цих значеннях функція, квадратична функція буде додатньо визначена. Так, можна далі. Так, 5.5. Знайти нормальний вигляд квадратичної функції фі та невироджене лінійне перетворення, яке приводить до
цього вигляду, якщо ну, задано дві функції. Значить, тут насправді все те ж саме, що було і на попередньому практичному занятті, тобто або методом Якобі, або методом Лагранжа зводимо квадратичну функцію до спочатку канонічного вигляду. Да, ось першими робили це методом Якобі. Так? І після того, як ми звели її до канонічного вигляду, ось у нас канонічний вигляд, да, ми маємо перетворити її на нормальну. А нормальне це що таке? Дивіться, оці, щоб прибрати оці коефіцієнти, щоб у нас були коефіцієнти лише плюс-мінус одиниця. Да? Значить, у нас тут над яким? Ну, мається на увазі над полем дійсних чисел. Значить, ми робимо ось над полем дійсних чисел, ось ми звели, да, тобто занесли повний квадрат, зробили заміну, от матриця переходу, і ось наша нормальна форма. Форма, нормальна, так. І матриця переходу S, от та, була, яка була T1, що ми методом Якобі, множимо на оцю T2. Оце перетворення, отримаємо ось таким чином. Пам'ятаємо, що завжди старі змінні виражаємо через нові, і як бачимо, отак у нас є матриця переходу S. Зрозуміло, так. Все зрозуміло, так. Да. І пункт B. Значить, пункт B канонічну форму функції фі знайдемо методом Лагранжа, тобто це, ну, скажімо так, на нагадування, перше методом Якобі, друге методом Лагранжа. Ну, тут от, що методу Якобі безпосередньо то застосувати не можна. Метод Лагранжа працює завжди. Значить, бачимо, виділяємо спочатку повний квадрат, а потім робимо скрут. І нам тут пощастило, чому? Тому що у нас форма одразу вже є нормальна, тому що всі коефіцієнти плюс-мінус одиниця. Що не треба, як попередньому принципі. Не треба нічого далі робити, так. Да. Виділяти повні квадрати. Так, якщо питання є, то... Нормально все. Можна рухатись далі. Так, ну і от тепер ми переходимо до нашої другої частини евклідові простори. Да? Значить, евклідові простори – це що таке? Це векторний простір, на якому задано додатньо визначена симетрична білінійна функція. От те, що ми вчили в першому семестрі, і оця додатньо визначена симетрична білінійна функція називається скалярним добутком. Тобто, от те, що ми вчили в першому семестрі, тут у нас іде узагальнення, тобто оцей скалярний добуток, ми на нього дивимося з дуже таких загальних позицій. Тобто це білінійна функція, яка є додатньо визначеною і симетричною. Ну, ще раз можна проговорити, які моменти. Значить, перше, додатня визначеність, це виконується ось ця умова. Да, значить, фі від x, x у нас має бути строго більше за 0 при x відміни від 0. Якщо x дорівнює 0, то там вона, вочевидь, буде 0. Значить, симетричність – це означає, що ми можемо міняти місцями x і y. Від цього нічого не змінюється. І білінійність – це лінійність по кожному аргументу. Так от, насправді, всі увесь цей параграф, весь цей розділ про білінійні функції, він був насправді, як це правильно сказати, затіян, да, бо ми його почали розглядати лише заради одного, щоб ввести скалярний добуток, щоб зрозуміти, що це воно таке. Щоб зрозуміти, що таке скалярний добуток. Тобто, так як я і в першому семестрі вимагав з усіх, щоб ви вміли чітко розшифровувати, що таке скалярний добуток. Це додатньо визначена симетрична білінійна функція.
І от тепер нам треба з'ясувати, які з от у нас тут є. Ой, фух, скільки виходить, 8 якихось функцій. 8 якихось функцій. Нам треба з'ясувати, які з них є скалярними добутками. Значить, це все зведено в таблицю. Значить, висновки, ось останній стовпчик. І чому це так чи інакше, значить, оце йдуть пояснення, які йдуть нижче. Тобто ці от... Зрозуміло, так. Тут можна все роздивитися. Три, чотири, так. Тут на це треба дивитися. І, ну, можна, щоб проговорити, тут такі моменти. Ну, от спробувати, наприклад, перше. Да? Значить, у нас, коли ми починали розглядати, да, скалярний добуток, це що таке от? Геометрично, це добуток модулів цих векторів на косінус кута між ними. От якщо ми приберемо, наприклад, косінус кута, да, чому не буде виходити, да, чому це не буде скалярним добутком? Наше дивимося, точніше, ця додатня визначеність виконується. Да, значить, якщо х відмінне від нуля, то х модуль х на модуль х, воно буде строго більше за нуль. Все чудово. Якщо поміняти місцями ось тут x і y, нічого не зміниться. Значить, симетричність виконується. А от білінійність не виконується. Да? Чому? Тому що от можна навести контрприклад. Дивимося, якщо ми беремо знак мінус, то це, тобто протилежний... Ну, понятно. Точніше, ми беремо коефіцієнт мінус одиниця. Да? Значить, за цим це у нас буде модуль мінус х на модуль х, це буде модуль х на модуль y, це буде дорівняти фі на від х і y, і воно зовсім не дорівнює, що ми маємо оцей мінус винести за знак оцієї функції, да? При х і y відмінне від нуля. А тобто умова білінійності не виконується. Так, да, значить, вона не є лінійною по першому аргументу, значить, вона не є білінійною, відповідно, білінійність не виконується, тому це не є скалярним добутком. Да? Угу. Наприклад, знову ж таки, ну, для скалярного квадрату більш, точніше, якщо тут ми пишемо косінус, якщо тут стоїть квадрат, ну, більш-менш зрозуміло, чому це, не, це буде ні. Ну, або можна подивити, от якщо тут буде, наприклад, не косінус, а косінус куб, чому це не буде скалярним добутком? Знову ж таки, додатня визначеність виконується, симетричність виконується, а от білінійність, знову ж таки, не виконується. І ось тут наведено приклад, чому воно так буде. Да? Значить, ми беремо три вектори x, y, z, які мають одиничну довжину, і вектор z дорівнює сумі двох векторів x і y, тобто геометрично це виглядає ось таким чином. Ось x, ось y і ось вектор z. Значить, ось тут кут π на 3, і тут кут π на 3. Да? Тобто це у нас виходить ромб. Ну, по суті, ромб. І вектор z дорівнює сумі векторів x плюс y. Да, так от, якщо подивитися уважно, то z на z це дорівнює одиниці, як скалярний квадрат. Да? А якщо ми візьмемо z, замінимо на x плюс y, то це буде дорівнювати ось цей куб. Оцей куб. Бачите, він дасть нам 1 восьму плюс 1 восьма буде 1 четверта. Да? Якби тут стояв квадрат, також підійшло б. Да? Це було б скільки? 1 четверта плюс 1 четверта, тут була б 1 друга. Ну, тобто все одно не дорівнювало б одиниці. Не одиниці, так. І так не далі. Да? Значить, третій у нас... Третє пояснення – це критерій Сильвестра. Тобто, от конкретно для цієї функції, значить, дивіться, ну, тут що можна проговорити? Оце звичайний скалярний добуток, але помножений на 2.
Значить, це нормально виконується. Чим це, тобто вона буде додатньо визначена, симетрична і білінійна, коли ми просто помножимо на 2. Тобто це дійсно скалярний добуток. Чим це можемо ми пояснити? Це можемо пояснити тим, що, знову ж таки, як я казав в першому семестрі, скалярний добуток – це, по суті, метрика. Тобто це відстань. І от в чому ми можемо відстань ми можемо вимірювати безліч способами. Да? Ну, наприклад, ми можемо вимірювати в метрах, ми можемо вимірювати в міліметрах, ми можемо вимірювати в кілометрах, можемо вимірювати в світових роках, в світових годинах, ну і так далі. І всі вони, по суті, відрізняються коефіцієнтом. Тепер приклад оцей четвертий. Чим він цікавий? Він цікавий тим, що нам здається, о, це скалярний добуток. Да, тому що формула, як в скалярному добутку, сума добутків відповідних координат. Да? Але тут треба врахувати, що ми дивимося це над полем, точніше над векторним, у звичайному тривимірному векторному просторі, і тут не вистачає ще одного доданку, да? І плюс x3, y3. І от за рахунок цього у нас не виконується додатня визначеність. Да? Значить, вона не виконується або просто за критерієм Сильвестра, тобто якщо ми складемо матрицю, у нас буде матриця яка за критерієм Сильвестра? Ну, точніше, просто матриця буде яка цієї функції? Вона буде 1, 1, 0. І за критерієм Сильвестра дельта 1 буде дорівнювати, дельта 2 буде дорівнювати 1, а дельта 3 весь визначник буде дорівнювати 0. Да? І тому за критерієм Сильвестра це не буде додатньо визначеною функцією. Ну і випадок, друге пояснення, чому ні, це просто навести контрприклад. Ось наведено контрприклад. Тобто ми беремо не нульовий вектор, але його скалярний квадрат все ж таки дорівнює нулю. Ну, Микола Олексійович, а навіщо нам декілька критеріїв дивитися? Якщо вже критерієм Сильвестра вже не виконується, навіщо тоді ще? Ну, це просто як варіанти. Тобто можна, як ми можемо або навести контрприклад, або скористатися критерієм. Ну, достатньо чогось одного, так? Так, достатньо чогось одного. Да. Тут саме достатньо чогось одного, але просто от як варіанти, чому розглянути різні способи, як би так. Ну, можливо, комусь подобається один, комусь подобається інший. Ну, принаймні, нам на контрольній роботі достатньо одного способу. Буде одного. Да, одного. Ну, пояснення, чому ні. Буває, що якщо один критерій не виконується, то за іншим воно буде виконуватись, правда ж? Ну, да. Ну, так. Значить, ну я сподіваюся, тут ці всі вони йдуть, оці чотири наступні приклади, вони йдуть, ну по суті, через матрицю, тобто тут це стає легко і просто. Дивіться, це як звичайно, тільки з'являються коефіцієнти двійка і трійка, і виявляється, що це дійсно є скалярним добутком. От, тобто у нас тут лише два скалярних добутки. А все решта не є скалярним добутком, причому наведені усі можливості, тобто не виконується додатня визначеність, не виконується симетричність, не виконується білінійність. От. Значить, є подекілька пояснень. Да? Значить, ну, я думаю, що тут же всі впораються і прочитати, розібратись. Так, давайте далі. Все зрозуміло, так. Рухаємось далі. Наша задача 5.7. Довести, що функція ось така, яка задається інтегралом, визначає скалярний добуток на просторі R від X многочленів над полем дійсних чисел. Дати матрицю цього скалярного добутку обмежено на підпростір R2 від X, тобто на підпростір многочленів, степінь яких не перевищує 2. З базисом 1 xx квадрат. Якщо у нас оці а і б, це мінус 1 і 1. Ну, по-перше, для чого
покликаний цей приклад. Він потрібний для того, щоб показати, що скалярний добуток, він активно використовується не просто, от, скажімо так, в алгебрі, в абстрактних якихось векторних просторах, а він використовується в таких речах, як математичний аналіз, в таких дисциплінах, там функціональний аналіз і так далі. Тобто вони всі експлуатують алгебру. І всі експлуатують скалярний добуток, який може визначатися по-різному. Тобто скалярний добуток – це що таке? Це метрика, да? От, відстань. Тобто ми можемо міряти відстань між многочленами різними способами. Да? Ми можемо міряти відстань на просторі, от дивіться, ми беремо простір многочленів, ми могли взяти так само множину всіх неперервних функцій, да? І так само задати скалярний добуток. Ну, можливо, там вони мають задовольняти ще якимось умовам, наприклад, не просто бути неперервними, а там диференційованими, чи ще якимось принципово, це вже парафія математичного аналізу, але принципово ми можемо визначати відстань, от, наприклад, в такий спосіб. Да? І це цілком природне. Тобто це задача для того, щоб подивитися на різні можливості застосування, тобто розширити наш кругозір на векторні простори. Так, ну і тепер, значить, перше, що нам треба з'ясувати, що це є дійсно скалярним добутком, значить, і це випливає з властивостей інтеграла, да? Значить, якщо додатня визначеність, ми шукаємо скалярний добуток функції f з функцією f, це ми отримуємо квадрат функції. І зрозуміло, що з геометричного змісту визначеного інтеграла, це у нас що виходить? F від x у квадраті. Значить, це у нас функція буде завжди лежати вище осі х-ів. Да? І інтеграл від a до b – це площа цієї криволінійної трапеції. Так? Так. Значить, отже, ми будемо мати, що ми будемо мати? Що вона завжди буде більше рівня нуля і буде дорівнювати нулю коли? Тоді, лише тоді, коли у нас многочлен буде тотожньо рівний нулю. Бо інакше там все одно будуть якісь... Ну, це легка вправа показати оцю рівносильність. Отже, додатня визначеність у нас виконується. Далі, симетричність. Ну, симетричність – це легко і просто. Поміняли місцями F і G, да? Наше для інтеграла це ніякої ролі не грає. І виконується. Лінійність. По першому аргументу, знову ж таки, ми доводимо лише, ну, одразу в узагальненому вигляді, і знову ж таки, за властивостями інтеграла ми можемо це розписати, тобто отримати це співвідношення, тобто лінійність по першому аргументу виконується, і внаслідок симетричності вона буде виконуватись і по другому аргументу. Тобто це дійсно є скалярний добуток в просторі у многочленів над полем дійсних чисел. Значить, цей скалярний добуток на весь простір, він розповсюджується також на якийсь підпростір. І от ми, зокрема, значить, ми хочемо подивитися, як воно буде на базисних векторах. Да? Значить, х степені m, х степені n. Значить, шукаємо ось цей інтеграл, і він буде дорівнювати ось цьому вигляду, як ось цьому числу 2 поділити на m плюс n плюс 1, якщо m плюс n парне, і нулю, якщо m плюс n не парне. Значить, і шукаємо матрицю, значить, скалярний добуток, знову ж таки, це симетрична білінійна функція, значить, ми шукаємо матриця, це значення цієї симетричної білінійної функції на базисних векторах. А базисні вектори у нас 1, x і x квадрат. Отже, складаємо цю матрицю, значення у нас, отже, знайдені, да? Значить, одиниці – це просто x нульовому степені, от, наприклад, да, x нульовому,
х нульовому, значить МН дорівнюють нулю, значить виходить просто 2 поділити на 1. Тобто це буде 2. Да? От, наприклад, чому? Тому що 0 плюс 0 – число парне. Якщо, наприклад, тут М дорівнює нулю, Н дорівнює одиниці, то 0 плюс 1 – це буде 1. Так? Це буде 1. Так. Значить, не парне, значить, це має бути 0. Ось стоїть 0. Ну, тобто, просто скористатися цією формулою. Підставити. Зрозуміло, так. Да. Давайте далі. Добре, 5-8. Знайти базис ортогонального доповнення підпростору У, породженого векторами. Ну, тобто, мається на увазі, знову ж таки, що у нас задано евклідовий векторний простір зі звичайним скалярним добутком, який дорівнює на сумі добутків відповідних координат. Да? І ортогональне доповнення – це усі вектори, які ортогональні до кожного вектора з цього підпростору. І у нас насправді було твердження, значить, в лекціях, що у ортогональне складається з усіх векторів, які ортогональні не до кожного вектора. Це дуже, ну, що можна послабити це умову, що це складається з усіх векторів, які ортогональні до векторів, які породжують цей простір. Ну і, зокрема, до базису цього простору. Тобто нам не треба складати нескінченну кількість оцих умов, а достатньо скласти лише, от конкретно в цьому випадку, 3 умови. Да? Тобто це усі вектори, які будуть ортогональні і до А1, і до А2, і до А3. Mm-hmm. От, значить, ми складаємо цю умову. Отже, це є не що інше, як система лінійних однорідних рівнянь. Розв'язуємо цю систему лінійних однорідних рівнянь. Ця система лінійних однорідних рівнянь, вона задає оцей ортогональний. А фундаментальна система розв'язків – це і буде базисом. Угу. От і все. Так. Це ми все знаємо, так. Так, добре. Задача 5-9. Знайти систему рівнянь, яка визначає ортогональне доповнення, якщо підпростір евклідового простору Е4 задається систему лінійних однорідних рівнянь. Знову ж таки, в минулому семестрі у нас були такі задачі, якщо то можна переглянути. Тобто у нас простір задається не векторами, а через систему лінійних однорідних рівнянь. Значить, що ми можемо зробити? Ми можемо розв'язати цю систему, знайти базис підпростору У, так? А підпростір у ортогональне задаток множину векторів х, які ортогональні до цього базису. Отже, ми склали систему. Ось вона. Угу. Це і буде відповідь, так? Да, це і буде відповідь. Це зрозуміло. Можна далі, так? Да? Да, да. Так, 5-10. Значить, знайти ортонормований базис підпростору, породженого векторами А1, А2, А3, А4. Значить, ну от читаємо, що для знаходження ортонормованого базису підпростору необхідно спочатку знайти довільний базис цього підпростору. Потім його ортогоналізувати, а після пронормувати. Значить, чому це так? Тому що якщо ви берете систему векторів і вона не буде лінійно незалежною, то у вас просто в процесі ортогоналізації будуть з'являтися нульові вектори. А вони не потрібні, тому ви будете витрачати, скажімо так, певні зусилля, можливо, більш затратні, ніж просто знайти базис підпростору. Значить, і тому ми спочатку шукаємо базис цієї системи векторів. Значить, процес пошуку, знову ж таки, він у нас вже багато разів обговорювався. Записуємо координати векторів у стовпчик, виконуємо елементарні перетворення над рядками. І там, де одинична матриця, ось вони позначені у квадратик введені. Да? Значить, у рядок виписуємо, от квадратик стоїть у першому стовпчику, значить, вектор А1. Записали сюди. Ось квадратик стоїть у третьому стовпчику, значить вектора 3 записали сюди. І ось А4 записали сюди. Да?
А от вектор А2 він буде дорівнювати чому? Мінус 2А1 плюс А3. Угу. От. Значить, таким чином у нас система векторів А1, А3, А4 це буде базисом цього підпростору. Ну, знову ж таки, що ми бачимо, можемо сказати, що у нас сам векторний простір має розмірність 4, а бази складає... Чому розмірність 4? Тому що у нас 4 координати, так? Да? Mm-hmm. Координати. Наша розмірність цього векторного простору дорівнює 4, а підпростір буде мати розмірність 3. І, процес ортогоналізації Грамма-Шмідта. Значить, він виглядає, ми шукаємо вектори B1, B2, B3, які ортогональні, ось в такому вигляді. Значить, оцей вигляд, він схожий на метод Якобі, але він не такий, як у методу Якобі. Це два різних. Ортогоналізація Грамма-Шмідта і у методі Якобі. В методі Якобі тут мало б стояти не B1, а A1. І тут мало б стояти А1, а тут А3. Угу. Угу. Тобто вони відрізняються, і плутати їх не потрібно. Наш метод Якобі – це одне, метод процес ортогоналізації Грамма-Шмідта – це інше. Але умови ті ж самі. Значить, ми шукаємо з тих умов, що ось ці вектори B1, B2, B3, вони мають бути попарно ортогональними. Да? Ну, ми маємо знайти, як там в умові сказано, ортонормований базис. Ортонормований – це який? Ортогональний і нормований. Ортогональний – це будь-які два різних вектори, вони будуть ортогональними, тобто їх скалярний добуток має дорівнювати нулю. А нормовані – це означає, що довжина кожного вектора має дорівнювати одиниці. Да? Норма. Зведені до норми одиниці. Але спочатку ми ортогоналізуємо, тому що пронормувати ми зможемо завжди. Да? Значить, і призначили вектор B1 – це вектор A1, а вектор B2, який записується ось в такому вигляді, да, шукаємо в такій формі, він задовольняє умову, що B1 на B2 скалярно дорівнює нулю. Да? Значить, підставляємо замість B2 цей вираз, згадуємо, що скалярний добуток – це у нас білінійна функція, зокрема, вона буде лінійною по другому аргументу. Да? Тому ми оце B2 розписали, ось у нас розписується таким чином. Так? Шукаємо, значить, звідси тепер далі, оскільки B1 у нас не нульовий вектор, наш скалярний квадрат силу додатньої визначеності, він буде не нульовий, оце B1 на B2, і тому це рівняння відносно лямбда 1 має розв'язок. Ну, тобто, насправді, от цьому скалярному добутку кожна умова потрібна, да, от, за рахунок того, що скалярний добуток – це додатньо визначена функція, звідси випливає, що цей скалярний добуток B1 на B1 він буде відмінний від нуля. А значить, ми можемо знайти лямбда 1. Угу. От, ми шукаємо лямбда 1, знайшли, ось він дорівнює 2. Підставили. 2, і от знайшли сам вектор. Тобто ми підставили конкретно координати і знайшли. Тепер далі. У нас B3 має бути ортогональний, B3 має бути ортогональний і до B1, і B3 має бути ортогональний і до B2. З умови того, що B3 ортогональний до B1, а дивіться, він має бути який? От ми шукаємо μ1, да, а μ2 у нас оце зникає. Чому? Тому що за умовою B1 і B2 ортогональні. Ми вже їх знайшли так, ми побудували їх, що вони дійсно ортогональні. І тому ми шукаємо тільки μ1. А μ1. Так, от цього доданку просто немає, він зникає. Угу. І це означає, що ми можемо знайти звідси лише μ1. Підставили.
знайшли. Так само тепер у нас помінялось місцями. Да? Тепер оцей доданок з МЮ-1 зникає, залишається з МЮ-2. Так ми сім'ю і знайшли. Да, так і знайшли. І тепер, значить, що ми робимо? Ну, ось, і тепер нормуємо їх, ці вектори. Значить, нормуємо ось за цими формулами. Ось вони, да? І, отже, маємо. Підставляємо, да, зрозуміло. Так. Підставляємо, все шукаємо, тобто. Так, тут тобто, можна... Да, да, є... базисом, так, ортонормованим. Ну і остання задача, 11-та, знайти ортогональну проекцію та ортогональну складову вектора х на підпростір U, якщо задано вектор х і підпростір U породжується векторами. Знайти кут між вектором х та підпростором U. З допомогою визначника Грама знайти відстань ρ від х до U. Значить, що тут? Ну, давайте зробимо той малюночок, який у нас буде нас супроводжувати, так би мовити. Да? Значить, ось у нас. Значить, оце наш підпростір У. Можливо, він там буде вилізати десь на... Так, ну, чекайте, зараз трошки... Можливо, він там буде вилізати трошки за межі. Значить, наш, давайте так, вектор X візьмемо помаранчевим. Оце вектор X. Так, оце у нас буде, оце площина, це наш підпростір U. Тепер, давайте візьмемо, так, давайте червоне буде це проекція. Значить, це проекція вектора х. То я на підпростір U писати не буду. Оце помаранчеве це наш вектор х. І так, давайте візьмемо тут, я думаю, буде зелений видно. Значить, ось цей зелений вектор. Так, ну, чекайте трошки. Протягніть. Отак от. Це у нас буде ортогональна складова вектора х. Так. А сам підпростір У, він породжується там, ну, якимись векторами, ми їх можемо ось так синеньким тут прималювати. Там, наприклад, ось, які там у нас А1, ага, у нас він породжується векторами А1 і ось там якості А2, да? Ось А2. Оце цей малюнок нас буде супроводжувати от протягом цієї задачі. І насправді так його і слід розуміти, так як ми його розуміємо, ну, от, в звичайному тривимірному просторі. У нас то простір, який насправді чотиривимірний, тому що у нас чотири координати. Але от ми його розуміємо ось таким чином. І так, значить, знайти ортогональну проекцію, ортогональну складову, якщо підпростір У породжується векторами. Ну, знову ж таки, незручно працювати просто з набором векторів, які породжують підпростір, зручно знайти базис цього підпростору. Для цього, знову ж таки, задача та ж сама. Виписуємо координати векторів А1, А2, А3 у стовпчик. Виконуємо елементарні перетворення, шукаємо, коротше, базис. Ось ми знайшли. Базис складається з векторів А1, А2. От. Тепер дивіться далі. Наступний момент. Ну, можна тут робити по-різному цю задачу. Можна, наприклад, спробувати доповнити цю систему векторів А1, А2 до базису усього простору.
Це ми знову ж таки робили, здається, в першому семестрі. Потім розкладати вектор х за базисом цього простору, ну і, коротше, робити і так далі, і так далі. Але тут важливо є ось що, що вектор х ми можемо подати ось у такому вигляді. Вектор х – це наша проекція плюс ортогональна складова. Крім того, проекція, ортогональна складова, вони будуть якими між собою? Вони будуть ортогональними векторами, тобто їх скалярний добуток буде дорівнювати нулю. Тому що ми шукаємо ортогональну складову, це якраз означає, що вектор ортогональна складова лежить в ортогональному доповненні до підпростору У. Так. І от тепер, знову ж таки, і наступний крок. Оскільки ми знайшли бази з підпростору У, ось він складається з векторів А1, А2, а проекція, ортогональна проекція у нас, точніше, просто проекція вектора х лежить в підпросторі У, то це означає, що проекція через цей базис виражається. Ось. Можемо проекцію замінити на лямбда 1, А1 плюс лямбда 2, А2, оскільки А1, А2 – це базис під простору У. І от тепер ми робимо, значить, да, оце ми проговорили, такі, що це ж, ну, це пояснення до чого, чому, до того, чому можемо записати ось так. А тепер дивіться, що ми можемо зробити. Ми оцей наш вираз, вектор х, ось, можемо помножити на вектори А1 і А2 скалярно. А за рахунок того, що ортогональна складова, вона ортогональна до підпростору У, а значить і до кожного вектора в цьому підпросторі, то вона буде ортогональна і до вектора А1, і до вектора А2. Тобто ми робимо це для чого? А для того, щоб перейти до системи двох лінійних. Дивіться, у нас невідомі лямбда 1, лямбда 2 і ортогональна складова. Це наші невідомі. Але коли ми беремо ось так скалярний добуток, оця ортогональна складова зникає з рівняння, тому що скалярний добуток дорівнює нулю. А залишається лише невідомими змінні лямбда 1 і лямбда 2. Тобто ми записуємо А1 на х, оскільки у нас це скалярний добуток, це білінійна функція, значить вона лінійна по другому аргументу, значить замість х ми підставляємо ось цей вираз, значить воно розписується, у нас три доданки, але третій доданок буде дорівнювати нулю. Зрозуміло, да? Чи треба ще щось пояснити? Да. Щось зі звуком було. Так, добре. Тобто можна продовжувати, так? Да. Отже, дивіться, ми отримуємо ось таку систему, тому що скалярний добуток ми знайти векторів А1 на А1, А2 на А1 ми можемо. Да? Ось вони. Тобто, і що ще, і А1 на х ми також знайти можемо, вони дорівнюють 4 і мінус 8. І звідси шукаємо лямбда 1, лямбда 2. Тобто, ось ми знайшли. І отже, це означає, що ми знайшли вже проекцію. Оскільки проекція дорівнює лямбда 1, А1 плюс лямбда 2, А2, отже, у нас є проекція. А ортогональну складову ми можемо знайти як різницю між вектором х і ортогональною проекцією. І дійсно дивимося, скалярний добуток дорівнює нулю. Тобто 1 на 3 плюс мінус 1 на 0 – це 0, значить усього буде 3, плюс 2 – це буде 5, і мінус 5 буде 0. Ну, тобто легко перевірити, що скалярний добуток ортогональної проекції ортогональною складовою дорівнює нулю. Тобто все ми зробили правильно. Тепер далі.
косінус, значить, по цьому питань немає, так? Ні, нема, зрозуміло, так. Значить, косінус кута між вектором х та підпростором у. Це от якраз і буде оцей кут. От між значить, косінус кута між вектором х та підпростором у, це якраз і буде не що інше, косінус кута між вектором х і ортогональною проекцією. Так, і за формулою скалярного добутку, значить, косінус, точніше, за формулою косінуса, тому що тут у нас ми визначаємо, первинним є поняття скалярного добутку, а не косінуса. Та, значить, ми визначаємо скалярний добуток поділити на добуток норм. Значить, це у нас відомо, оскільки відомі вектори х і проекція, підставляємо, робимо, тобто отримаємо ось вираз. Значить, косінус знайшли. Тепер далі, там за завданнями, за умовою задачі, нам треба знайти кут між вектором х та підпростором у і за допомогою визначника Грама знайти відстань від вектора х до підпростору у. За допомогою визначника Грама це ось з використанням цієї формули. Ось вона формула для знаходження відстані між вектором х та підпростором у. Значить, це треба знати визначники Грама. Визначники Грама ось вони написані. Да? І оце я тут навів, як їх можна, скажімо так, порахувати. Ну, насправді ми оцей квадратик, оцей мінорчик ми вже порахували 4, 4 і 10. Він був у нас порахований раніше. Але принципово ми можемо скористатися ось тим, що записати. Ну, тобто ось, скажімо так, можна безпосередньо обчислити, можна через оцей добуток матриці обчислити. Значить, знайшли цей визначник. Точніше, знайшли цю матрицю, знайшли цей визначник, ось отримали. Значить, і матриця Грама для векторів А1, А2 також отримали, і ось визначник. Підставили у формулу і отримали відповідь. Це з одного боку, а з іншого боку перевірка яка? Що таке відстань від вектора х до підпростору у? Це просто довжина ортогональної складової. Так. Довжина ортогональної складової так само можна підставити, ось буде скільки? 9 плюс 4 плюс 1, 14, корінь квадратний 14. Тобто все ми знайшли правильно. Ну і на цьому все у мене. Все зрозуміло, дуже-дуже зрозуміло, дякую. Тобто якщо вони будуть робити... Не так просто, от як просто знайти відстань, ну як в останньому варіанті, то це буде неправильно. Треба, щоб вони робили по формулі, так? Ну, давайте так. Тут у умові задачі було сказано. Якщо буде в умові задачі, все зрозуміло. За допомогою визначника Грама знайти відстань. Все, зрозуміло, так. Да. Тобто, якщо не буде сказано, то вони можуть зробити як завгодно, так? Да? Ну, це як перевірка буде, так. Да. Ну, так, да, як перевірка, тобто на розуміння відстані між вектором і підпростором, тобто... Так, да, все зрозуміло, можна закінчувати цей запис. Все, тоді я записи виключаю. Всім до побачення і гарного нам.